Всіх вітаю в найкращій світі, люди, і ми продовжуємо грати в Козаки 3. Ось продовжуємо проходити кампанію, як стати генералісимусом. У нас сьогодні третя місія підкорення Італії. Що нам тут пишуть? Після вашої перемоги турки запросили миру, і імператор його з радістю уклав. Його увага вже давно була прикута до Іспанії та її бездітного короля Карла ІІ. У 1700 році Карл ІІ віддав Богові душу. Перед смертю він призначив своїм спадкоємцем Філіпа, герцога Анжуйського, онука французького короля Людовика XIV. Якщо на іспанському троні опиниться Бурбон, це зблизить Іспанію та Францію, зробивши їхній союз незламним. Звісно, це не входило в плани решти європейських правителів. Імператор Леопольд вирішив захистити інтереси своєї династії і заявив права Габсбургів на спадщину. Дипломатія не дала результату, і незабаром почалися бойові дії. Проти Франції ополчилася Англія, Сполучені провінції та Священна Римська імперія, а в Іспанії спалахнув конфлікт між прихильниками двох претендентів. Одним з театрів бойових дій мала стати Італія. Герцог Мантуї став на бік ворогів і впустив у свої володіння французькі війська. Венеція зайняла нейтральну позицію, але вона уважно спостерігає за розвитком подій, розмірковуючи, чи варто республіці вплутуватися у війну. Командувати імперськими військами в Італії будете ви. Ваше завдання – прогнати французів. Король Франції Людовик XIV намагався переманити вас, спокушаючи званням маршала, посадою губернатора однією з провінцій і 300 тисячами ліврів щорічної плати. Звісно, ви відкинули цю щедру пропозицію, залишившись вірним присязі дані імператору Леопольду. Крім того, ви добре пам'ятаєте, як король нечемно відмовився від ваших послуг 15 роками раніше. Тепер ви можете помститися за зневагу, повернувшись до Франції зі зброєю в руках. Ага, це круто. Почати місію, давайте. Тож, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Це допоможе у просуванні відео і це покращить вашу карму. Так. Ну що там? Грузиться. Французи вже в Італії. Натомість у вас на перешкоді гірські перевали. Будьте обережні, французи, напевно, їх стережуть. Спустіться з гір на родючі рівнини і проженіть французів з багатих провінцій та великих міст Італії. Спочатку слід облаштувати тим. Марнославний герцог Мантуї прийняв звання генерала французьких військ в Італії. Хоч це і формальність, проте його війська допомагатимуть французам. Щоб вивести його з гри, сплюндруйте герцогські володіння. Для цього зруйнуйте дві академії та два дипломатичних центри на мантуанських землях, і герцог запросить миру. Намагайтеся не вбивати його селян і не захоплювати їхні домівки. Це налаштує населення проти вас. Зрозумів. Так. Давайте одразу. Будуємо центр. Потім що ми будуємо? Поля треба будувати. Треба кузню ще будувати. Пікінери у нас. Кого у нас тільки нема? Нам би ще один тут побудувати центр, якщо чесно. Давайте мушкетерів виробляти.
тут теж селян випускаємо. Ще одна казарма 18-го століття. Ну давай, а чому б і ні? В принципі, то... Так, хлопці, будуйте... У нас всі випускаються. Шахта. Хто там стріляє? Розвідку одразу з солдатів випускаємо, хай дивляться. А що ви не будуєте, я не зрозумів. 17-го сторіччя, може, її не треба поки що будувати, а? Щиро вас вітаю, сеньоре генерал. Мої торгові партнери кажуть, що перевали в горах стережуть ворожі вам іспанці. Як я розумію, для вас це вкрай незручно. Гадаю, що я можу допомогти з цією бідою. Маю дуже впливових друзів у Венеціанській республіці за скромну винагороду 10 тисяч золота. Я зможу похитнути нейтральну позицію венеціанської влади. Не поспішайте з відповіддю. Міркуйте все, я чекатиму біля Венеціанської брами. Там все обговорю. Я зрозумів, все, відчепись. Мені треба ліс. О, я знайшов ще одні. Ще одні копальні. Ага. Так, тут побудували. Треба ще тут побудувати. Так, солдати в нас є. Нам тут треба шахту зробити. Шахту, шахту, шахту. І ринок. Це якби обов'язково. Так, ці мене хочуть кудись там провести. Там у нас стріляють. Що у нас тут далі? Пройдемо, подивимось. Так. Іспанські прихильники Філіпа – наші супротивники. Вони укріпилися на схилах перевалів. Змушені визнати, ворожа оборона дуже сильна. Ми маємо всі підстави побоюватись великих втрат у разі лобової атаки. Генерал, бажано знайти інший шлях. Що ж, будемо шукати. Будемо шукати. Ага, там іспанці.
Всілякі вонючки. Ага, казарма будується. Хлопці, йдіть. Ага, усе ще. Вони стріляють по шахті. Це не чесно, якщо чесно. Схоже, ми тут не цей. Нічого цікавого не побудуємо. Давайте пікінерів ще випуск. Прекрасно просто, ще й селян втратив. Давайте, що мені потрібно? Мені потрібна оця академія дерево. Дерево нам потрібно, давайте їжу міняти на дерево. Коли вже ці добудують цю казарму? Так. Зрозумів, мені треба тут пройти. Ага, щоб оцих. Оце знищити, оце і оце. І тоді оці помаранчеві здадуться. А в мене тут не забагато ворогів, а? Так, що нам потрібно? 6 тисяч дерева. Давайте ще тут міський центр побудуємо. Та добудуйте ви цю довбану казарма. Пам-парам-па-пам-пам-парам-пам-пам. Кіннота. Драгун, гусар, кірасир. Як то кажуть, згода міцніша від кам'яних стін. Ми, німці, мусимо триматися разом. Я привів прусський корпус, який направив до Італії. Наш король, ми чекаємо на ваші накази. Радий бачити вас. Ти диви? Так, це у нас хто? Мушкетери. Йдіть сюди.
Давайте на дерево підемо всі. Це у нас хто? Теж мушкетери? Артилерійське депо. Ну би, якщо чесно, ще будиночків би побув. Ой, ні, у нас немає їжі. Це ще за приколи тут такі. Селяни не брать. Ага, ось вони. Хлопці, давайте всі на їжу, бо це не шутки. Це не шуточки. Так, артилерійське депо. Давайте ще одну казарму. Так, де у нас кузня? Це треба покращити. Ви йдіть сюди. Так, а як нам би... Ну, добре.
Друзі, нам ще треба... Що нам ще треба побудувати? Артилерійське депо. Взагалі б нам би ще побудувати дерево 10 тисяч, золото 2 тисячі. А ми вже в мінус йдемо. Церков треба побудувати. Так, тут кінота в нас робиться, тут ми стоїмо. Десь селяни не працюють. Давайте попій випустимо. А ми ще можемо побудувати. Та поки що все. Так, мені треба будинки ще наробити. Ну і що ж ви? Будуємо будинки. Сам золото 2400. Давайте щось обміняємо на золото. Словити, в мене армія вже гігантська просто. Єдине, що в мене немає, так це цих. А, чому я не поліпшую нічого?
Золото. О, починають. Наступати. Нам би ще одну стайню, 20 тисяч дерева, ого. І золото 4 тисячі. Так, тут всі випускаються, в мене все робиться. Військо робиться, це прекрасно. Ну, пікінері в мене. Треба не забувати всю цю фігню покрити. Де в мене знову не працюючі селяни? Багато стволки треба робити. Знову купа селян гуляє. Так, ідіть ще тут ліс рубайте. Ці в мене тут готуються. Селяни не працюють. Треба б знов будиночки. Хай будують. Так, нам би оцей розробити, оцю фігню. Давайте одразу. Може центр міста ще один зробити, чи що?
Гидоти стріляються. Не вистачає. О, заліза не вистачає весь час. Треба спробувати його покращити. Залізо і вугілля. Давайте побудуємо ще одну цю фігню. Що нам не вистачає? Нам не вистачає золота. Міняємо їжу на дерево. Каміння на золото. Будуємо домики. Давайте трошечки тут перестанемо будувати війська. Ой, у нас не вистачає. Давайте нарешті цей шар зробимо.
Ого. Так, значить, що в нас того, як є? Слухайте, ну у них тут непогано, так вони укріпилися. А мені через цих можна пройти сюди. І треба ці головні будівлі знищити. Так, давайте оці гармати хай стоять тут. Нам весь час не вистачає заліза. Давайте спробуємо прорватись тими хлопцями. Раст. Ага, мені треба там 10 тисяч золота йому. Ось гроші. Генерал, мушу зауважити, що це авантюра. Коли французи дізнаються, що ми пройшли нейтральну територію, Венеція матиме проблеми. Вважаю, що венеціанці не опиратимуться і негайно закриють прохід для нашої армії. Треба поквапитись. Добре. Так, ідіть от сюди. Я вже навіть знаю, куди треба йти. Так, підождіть, я ж десь покращував. Добрий день, сеньоре генерале. Раді бачити такого прославленого воїна у цій глушині. Нічого не відбувається, тому ми дуже зраділи початку війни.
Ми сказали собі, війна – єдине гідне заняття для справжнього чоловіка, але ми навіть не гадали, що зустрінемо вас. Маю віру, що вашим солдатам не доводиться нудьгувати. Візьміть нас на службу. З огляду на вашу популярність, ми згодні на платню всього 2000 золотих. Погоджуйтесь, не пошкодуйте. Звісно. Давайте їх візьмемо. Знадобляться ці чуваки. Так, кого я тут забув? Швиденько всі їдьмо. Мені треба знищити цю фігню. Мені треба змусити усіх здатися. Гренадерами закидати у цю фігню. І не чіпати селян. Де гренадери? А ось. Так, давайте зберегти гру. Нажмемо зберегти гру. Один. Тут і збережемо, так. Секунду. Продовжити. Це прекрасно. Так, тепер оцю треба знищити. А для цього потрібно знищити башту. Треба стрілків тут побить.
Ах, ви гидоти. На дерево взагалі дивись, які круті, а? Треба знищити оцю фіговину. Ну куди ви? Кровожерливість ваших солдат обурила і розлютила мстивих італійських селян. Тепер вони готові битися за свого герцога до самого кінця. Щоб їх втихомирити, слід зруйнувати артилерійський цей хаос і казарму в Мантуї. Мочить всіх. Не вийшло у нас, значить. По-доброму. Зайшовши володіння герцога Мантуї, ваші солдати взялись до грабунку. Погроми, які чинили імперці, викликали спротив мантунської знаті та крамарів. Вони почали формувати нові полки, аби захиститись від ваших залізяк. Щоб устримати їхній войовничий запал, слід зруйнувати стайню Мантуї. Ви дістали. Так, а ну бийте всіх. Що це за повстання в нас якесь страшне? Так, захоплюйте тут все. Мені її знищити треба, цю академію, так? Зараз ми вам влаштуємо. Не здаються вони. Як і очікувалось, французи з'явили рішучий протест і
Венеціанці відступили. Вони прагнуть залишитися осторонь від війни і категорично вимагають, щоб ми терміново полишили територію республіки. Якщо ми не хочемо, щоб Венеція вступила в союз із Францією, нам потрібно чим швидше йти. А в нас наче нікого тут нема. Чому? Чого ви? Сеньор генерал, зазвичай немає нічого неможливого, але якщо мені вдасться... Так, іди... Не будемо нагнітати міжнародну обстановку. Ось так. Знаєте що? Де ці гренадери? А я ще й пушку захопив. Тут. Ми увірвалися в Мантую. Арсенал захоплено. Тепер цим розбійникам не звідкілі брать зброю. Їм доведеться втихомиритись. Молодці. Так, стайні зруйновано. ЦР-депо. Так, давайте далі. Вперед. А нефіга собі вони тут прориваються, а? Та ти подиви на них. Давайте бийте у цих гідотників, у ці башти. Як вони дістали? Ви зруйнували власні герцога Мантуй. Зрозуміло, всі цінності та товари мистецтва було вивезено раніше, ніж його палаци були віддані вогню. Засмучений герцог втратив жагу воювати з імперією і залишив свої володіння. Якщо ваші солдати не кривдили простих мантуйців і не чіпали їхню власність, Мантуя більше не стане на заваді. Так, а я їх чіпав. Я над ними знущався, бив. На. Так, треба нам обходити цих негідників.
Зараз ми влаштуємо. Так, чуєте, нам треба ще будиночків. Тут в лісі будинки у нас будуть. Так, і можна ще стайню побудувати, правильно? Мені здається, це буде прекрасно. Можна було б... що, ще одну стайню можна побудувати? Давайте ще одну побудуємо. А, ці йдуть. Ви що, на приколі? Сеньор генерал, зазвичай немає нічого неможливого, але якщо мені вдасться ще раз відкрити для вас прохід через землі республіки, то це буде 13-й подвиг Геракла. Втім, поступливість венеціанців безпосередньо залежить від розміру винагороди. Думаю, що це обійдеться в 15 тисяч золотих. А, підожди. Підожди. О, 5 стайн, нормально. Ми знаєте, що зробимо? Треба все покращити. У нас весь час золота не вистачає. І заліза. Зараз як покращимо. Всяку фігню собі. Так, в принципі... А, 15 тисяч золота, господи, де що мені весь час не вистачає цього грьобаного золота? Давайте йдемо сюди і міняємо золото, правильно? Ай, добре, на.
І виходимо сюди. І тут ми почнемо зачищати всю цю фігню. Айди. Все, захоплюємо ці схили. В принципі, можна сюди відправляти вже їх. За фігня. Так, це списи. Ми, в принципі, можемо вже випускати чуваків наших мушкетерів. Сі.
Нифіга собі, а ці взагалі повсюду вже. Так. А ну бийте їх. Та ми їх переб'ємо. Ми захопили табір іспанського війська. У нього було багато різних припасів, які тепер належать вам. Це прекрасно. Так, тепер цих б'ємо. Ого, вони з усіх сторін нас оточують. Що ж це за жесть тут коїться? Так, ці взагалі хочуть зі мною вперед. Та ти подиви на них. Та що це таке? Слухайте, мені треба трохи селян. І побудувати тут міський центр. І тут побудувати шахту, і тут шахту.
Що тут коїться? То його зна, така війна йде страшенно, що капець. Слухайте, мабуть, годі мені виробляти цих селян, бо це якесь безкінечне страхіття. Хто стріляє? Чому вона не захоплена, ця пушка, досі? Я не розумію. Так, тут все. Захопіть ви цю пушку. А вони просто оце все захопили. Жесть, що тут коїться? Йдемо в бій. Скільки можна це терпіти? О, ми тут пушок добряче багато. Ще й селян захопили. І шахти захопимо. Єдине, що в мене не вистачає, це цих пушок постійно. Чи в мене є? А, є. Thank you.
Ой, да зараз ми їх з усіх сторін додавимо і все просто. Куди ви пішли, хлопці? Всі йдуть. Так, цими можна атакувати. Де ще й селяни мене гуляють. Так, давайте, напевно, вже вперед. Всі вперед. Звідки в мене стільки селян? Ой, йдемо. Всі в атаку. Всі вперед. Так, б'ємо всіх оцих негідників. Я нічого не розумію, що тут. У мене немає заліза. Це ж треба таке. Французів розбито, залишки їхнього війська тікають на захід. Італія впала до ваших ніг, імператор дуже задоволений. Він надіслав вам довгого листа, де привітав з успіхами і повідомив про даровану вам велику суму грошей. У листі також описано, як пишно відзначили вашу перемогу в Лондоні, Амстердамі та Відні. Крім того, вас призначено головою військової ради. Гофрігсрату, господи, ваші таланти потрібні в столиці для координації дій всіх імперських армій. Війна лише розпочалася, і перша невдача зовсім не збентежила французів. Готуйтесь до нових битв. Ну і що б тепер сказав король Людовик?
Друзі, ми нарешті пройшли цю місію. Я всім дякую, хто дивиться. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Це допоможе мені у просуванні відео і покращить вашу карму. Дякую всім, бережіть себе, до наступних серій.